себе. Самі по собі існувати можуть, але та кількість населення, яка є зараз, там жити не може. Чому? Для того є кілька причин. Перша причина – це технологічна. Донбас з такою кількістю населення виник під час індустріалізації СРСР як необхідність обслуговувати велику індустріальну машину, яка була створена за часів СРСР американськими фахівцями. Ми це маємо розуміти і маємо пам'ятати історію. Тому що якщо в Луганську робили там паровоз, надзвичайно великий паровоз американського типу, то це робилось не тому, що Радянський Союз, якого не було фахівців і технологічної бази, його створив, а тому, що його прислали, все обладнання було поставлено з Америки, закуплено російською стороною. До того моменту у Донбасі Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька області жило, за даними перепису 26-го року, чуть більше 4 мільйонів населення. Все. Оце те, що має лишитись без індустріалізації цього краю. Індустріалізація цього краю напряму залежить від кількості металу, який виробляється в Донбасі. Від цього металу залежить внутрішній ринок металу і робота машинобудівних підприємств, робота шахт. Для того, щоб був метал, потрібні інгредієнти – вуголь, руда, вода. Якщо руда і вугілля, зрозуміло, де вони є, руду можна навіть кораблями привезти звідкись, не обов'язково брати в Кривбасі. Але воду де може взяти Донбас? На сьогоднішній день Донецьк отримує воду по каналу із Сіверського Донця. Але де в Сіверському Донцю береться ця вода? Тому що власного дебіту Сіверського Донця не вистачає для того, щоб вся промисловість Донбасу працювала. Це треба чітко розуміти. І для того, щоб у Сіверському Донцю з'явилася ця вода, її качають з Дніпра. 4 насосні станції, які знаходяться під Дніпродзержинськом. І піднімають воду на висоту 64 метри. І тоді вона тече вже Донбас. Тобто, якщо там 4 оператора не вимкнуть цю воду, Донбас не буде працювати.